23 серпня Україна святкує День державного прапора. Один із трьох державних символів країни урочисто вшанувала Олександрійська районна державна адміністрація. Святковий захід відбувся на подвір'ї адміністрації. Зібралися представники відділів, управлінь та організацій Олександрійського району та воїни АТО з Олександрійщини. Похмурий ранок не став на заваді гарному настрою. Яскраві барви вишиванок та посмішки присутніх створили святкову атмосферу. Голова Олександрійської районної державної адміністрації Богдан Куруб поздоровив зі святом державного прапора. Державний прапор є одним із трьох державних символів нашої країни, який символізує свободу та працю. Він також є символом слави багатьох поколінь, поєднуючи в собі перемоги та досягнення українського народу. А дивлячись на хлопців, які стоять у військовій формі, я хочу сказати, що останні три роки він також став поберегом для наших захисників. Тому і ми, зберігаючи культурні традиції нашого українського народу, шануючи зв'язок поколінь, повинні з повагою відноситись до державного прапора. І дивлячись, як має рити державний стяг, ми з вами повинні з гордістю це спостерігати. Тому в цей день, в День державного прапора, хочу побажати, щоб ваше життя було таким же яскравим і багатим, як кольори нашого прапора. До привітань долучилася голова Олександрійської районної ради Ольга Коріненко. Нехай в наших всіх серцях завжди горить полум'я поваги, любові до нашої країни, до нашої батьківщини, до тієї малої батьківщини, де ми народилися, до тієї малої батьківщини, де ми росли і де ми живемо. І гордість до нашого прапора. Під звуки національного гімну Богдан Куруб та Ольга Коріненко урочисто підняли державний прапор, який яскраво замайорів біля будівлі районної адміністрації. Завершився святковий захід патріотичною піснею у виконанні солістки Олександрійського районного будинку культури.